Доброго вечора. Значить, ми продовжуємо тему рівняння в цілих числах. Тільки ми ще будемо користуватись новим методом. Ну, не те, щоб він новий, для нас він новий. При розв'язанні рівнянь в цілих числах. Минулого разу ми просто все розкладали на множники, тепер ми додамо такий інструмент, як залишки. Ну, давайте подивимось на якісь задачі. Значить, ну, дається вам якесь рівняння в цілих числах, тобто треба знайти всі такі x, y, що вони цілі, і при цьому от виконується така рівність 3x квадрат плюс 2 дорівнює x квадрат. Таке рівняння не має розв'язків. Чому? Давайте подумаємо, які взагалі залишки бувають у числа, яке є квадратом. Давайте подивимось там, які ми квадрати знаємо. 1 в квадраті, 2 в квадраті, 3 в квадраті, 4 в квадраті. От якщо ми почнемо дивитись от на ці числа, 36, 49, 64, давайте подивимось, які в них залишки приділені на 3. У одинички приділені на 3, залишок 1. У четвірки 1, у дев'ятки 0, дев'ятка ділиться на 3. Який залишок у 16? 1. У 25? Ну, можна на суму цифр дивитись. 1. У 36 ділиться. Ну і так далі. Воно постійно буде 1, 1, 0, 1, 1, 0. Справа в тому, що взагалі в олімпіадах, наприклад, дуже люблять цей ефект, що квадрати чисел, вони не всі залишки дають. Ну, наприклад, приділені на 3. Чому так виходить? Так буде постійно. Тому що насправді, щоб зрозуміти, який залишок у квадрату, нам досить просто перевірити квадрати всіх можливих залишків. Тобто 0 в квадраті, 1 в квадраті і 2 в квадраті. Тобто які вони дають залишки? 0 в квадраті – це 0, 1 в квадраті – це 1, 2 в квадраті – це знов 1 за модулем 3. А тепер давайте подивимось, що тут у нас написано. У нас написано 3х квадрат плюс 2 дорівнює y квадрат. Який залишок приділений на 3 от у числа 3х квадрат плюс 2? Очевидно, що це число 2. Тому y квадрат, ну, воно не може мати. Ми ж знаємо, що квадрат числа такі залишки давати не може. Значить, взагалі не існує розв'язків у такого рівняння, в принципі. Бо за модулом 3 це неможливо. Якщо зрозуміло, це зрозуміло, можна наступний пункт розібрати. Чому таке рівняння не має розв'язків? Це зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Давайте. Ну, наступні два приклади, вони такі самі, тільки модулі інші. Тобто, дивіться, от у нас є. Чи може мати розв'язок в цілих числах от таке рівняння? X квадрат плюс Y квадрат дорівнює 4Z мінус 1. Давайте подивимось на залишки, приділені на 4. Тобто, які залишки за модулом 4 дають квадрати числа. 0 в квадраті, воно порівняно з 0. 1 в квадраті, це за модулом 4, я все дивлюсь. 1 в квадраті – це 1. 2 в квадраті – це 4, це знов ж таки 0. І 3 в квадраті – це 9. 9 приділені на 4 дає залишок 1. Тобто залишки приділені на 4 у квадрати – це 0 або 1. Тобто тут залишок 0 або 1. Давайте я іншим кольором. 0 або 1. І тут залишок 0 або 1. А який залишок приділені на 4 у числа 4z мінус 1? А в нього залишок 3. Ну, бо мінус одиничка – це трійка. Так? Тобто тут залишок приділені на 4 – це 3. А можемо ми отримати з двох чисел, які 0 або 1, число 3? Ніяк не можемо. Тобто, навіть якщо 1-1 взяти, буде максимум 2. До трійки ми не дістанемось. Виходить, що ну, не можна. Тобто, і тут нема розв'язків. Я думаю, що, мабуть, всі зрозуміло все. Я тоді зразу останній пункт покажу. Останній пункт, ну, тобто тут ми за модулом 3 все розібрали, тут за модулом 4 зрозуміло, що таке неможливо. Що робити у пункту TC?
Давайте подивимось на залишки, приділені на 5. Які взагалі бувають залишки, приділені на 5 у квадратах числа? 0 в квадраті, 0 за модулем 5. 1 в квадраті, 1. Я ще, до речі, мабуть, треба вам зразу сказати про це. Мені не обов'язково всі залишки в квадрат ставити. Тобто 2 в квадраті – це 4. А далі мені не треба там 3 в квадраті, 4 в квадраті. Чому? Бо 3 за модулем 5 – це все одно, що мінус 2. Тому 3 в квадраті – це якби, ну, воно буде таким самим, як 2 в квадраті. А 4 в квадраті – це мінус 1 за модулем 5. То воно буде таким самим, як 1. Ну, тобто, приділення на 5 у нас всього 3 залишки за модулем 5. 0, 1, 4. А тут який залишок приділення на 5? Оце ділиться на 5, а мінус 7 за модулем 5 – це 3. Тут залишки 0, 1, 4, а тут залишок 3. Такого бути не може. Якщо ви зрозуміли все, то я піду далі. Чи всім зрозуміли розв'язки цієї першої задачі всіх трьох пунктів? Зрозуміло. Добре. Ну, наступна штука. До цього ми мучили квадрати. Давайте якийсь не квадрат розглянемо. Ось, наприклад, таке рівняння. Вирішити в цілих числах. Іноді дуже легко здогадуватись до... Ну, тобто, можна просто перебирати всі можливі залишки там, приділені на 2, на 3, на 4, на 5, там, чи на якісь прості числа. Іноді можна здогадатись, як це зробити. Не всі речі я можу зараз пояснити, бо ви не знаєте, що таке мала теорема Ферма. Ну, тут, наприклад, дуже легко вгадати, ну, якби не далеко вгадати, а є сенс перевірити залишки приділені на 7, бо така штука, вона просто зникає приділені на 7. Давайте подивимося, які залишки приділені на 7 от дає такий вираз. П'ятірка не рухається, 21 в квадраті, можемо вважати, що його нема, бо це 0. За модулем 7. А чому дорівнює x кубі? Давайте перевіримо. 0 в кубі. Який залишок приділення на 7 дає? 0. Ну, 1 в кубі теж легко. 1. 2 в кубі – це вже 8. 8 приділення на 7 дає залишок 1. 3 в кубі дає залишок 9, 9 на 3, тобто 2. 3, тобто 6. 6. І далі я знов роблю хитрість одну. Я буду рахувати на 4 в кубі. Скажу, що це мінус 3 в кубі за модулем 7. А мінус 3, я знаю, що 3 в кубі – це 6, то мінус 3 в кубі – це мінус 6. Ось. Ну, тобто всі наступні у мене залишки будуть те ж саме, тільки з мінусом. Тобто одиничка буде мінус одиничка. Ну, це я так собі просто... Трохи життя полегшив, щоб не перебирати все. 6 – це все одно, що мінус 1. Мінус 1 в кубі – це мінус 1. Тобто, які у нас залишки є, приділені на 7? 0, одиничка, мінус одиничка, ну, тобто, плюс-мінус 1, 6 плюс-мінус 6. Можна, в принципі, переписати як 1, мінус 1 – це 6, так? Ну, так, то 0, 1, 6, все. В принципі, ніяких інших залишків у нас нема. Тобто, навіть отак сказав, 0 і плюс-мінус одиничка. Чи можна, от маючи тут тільки три варіанти, 1, 0 і мінус 1, а тут п'ятірка, отримати 0? Ніяк. 5 плюс-мінус одиничка плюс 0 плюс одиничка, це ділитися на 7 не буде, бо це буде... 4, 5 або 6. Тільки такі залишки дає от такий вираз. Тобто нема розв'язку в цілих числах от такого рівняння. Ну, тобто до цього ми тільки квадрати мучили. Тут, бачите, ми куби помучили. Добре, йдемо далі. А задачка трошки важча. Ну, тобто, якщо просто вам давати на залишки, було б не так цікаво. Іноді вони просто є допоміжним якимось інструментом. Ну, от, наприклад, є ось такий вираз, і питають, знайти всі натуральні числа n, що ось така штука є точним квадратом. Ну, тобто, от, щоб виконувалось ось так,
така умова, що це x квадрат, де x – це якесь ціле число. Значить, що ми зараз робимо? Ми зараз подивимось на залишок, приділені на 3. Який залишок, приділений на 3 у числа 33? 0. Який залишок у x квадрат? У x квадрат залишок або одиничка, або 0. Ми це вже перевіряли, так? Що двійка не може бути залишком, приділені на 3. А що з числом 2 в степені n? Справа в тому, що воно може бути 1, а може бути 2. В залежності від того, яке число n. Воно парне чи не парне? Ну, тобто 2 в n – це все одно, що мінус 1 в степені n. Ми ж знаємо, що 2 і мінус 1, вони за модулом 3 однакові числа. Так? Тобто, якщо їх в степінь піднести, то вони будуть давати однаковий залишок. Тобто, це або мінус 1, або плюс 1 за модулом 3. Ми ж знаємо, який ми хочемо залишок справа. Ми не можемо отримати залишок 0, бо тут щось, що на 3 не ділиться, плюс 0. Це неможливо. А щоб отримати одиничку, тут має бути парна степінь. Тобто, розглянувши це все за модулом 3, ми зрозуміли, що n у нас парне число. Тобто, воно має ділитись на 2. Давайте тепер все це перепишемо. От нам пишуть, що Варвара пише, що n дорівнює 4. Ну, навіть якщо це підходить, 33 плюс 16, 49 підходить, да? А може ще є якісь розв'язки. Ми ж маємо знайти всі такі натуральні. Давайте тепер перепишемо це рівняння, знаючи, що це 2k. Тобто 2 в степені 2k плюс 33 дорівнює x квадрат. А тепер ми можемо повернутися до того, що ви вже знаєте. Ви вже вмієте розкладати на множники. Ми можемо написати, що 33 дорівнює x квадрат мінус 2k. Мінус 2 в степені 2k. Навіщо ми це все робили? Розумієте, 2 в степені 2k – це все одно, що от x квадрат мінус 2 в степені k в квадраті. Ну, тобто 2k разів перемножило двійку, це все одно, що k разів перемножило, а потім ще раз k разів перемножило. Але тоді це різниця квадратів. Тобто ми можемо записати, що 33 дорівнює x мінус 2 в степені k на x плюс 2 в степені k. Що з цим далі робити? Ну, число 33, ну... По-перше, ми можемо вважати з самого початку, що x в нас додатнє, якщо, ну, зрозуміло, що невід'ємне. Бо якщо є ще від'ємний якийсь корінь, то ми просто потім, коли знайдемо всі невід'ємні значення x, ми просто на мінус їх можемо домножити. То зараз будемо вважати, що x більше буде рівня, ніж 0. Потім перевіримо, ну, візьмемо протилежнє. Хоча нам, ну, так... А, ми не можемо, нам не треба, нас питають, для яких n це виконується. То якщо це для яких від'ємних x виконується, то ми просто на мінус домножимо, нічого не зміниться. Будемо вважати, що у нас x більше в дорівнює нуля. Це нічого не міняє. То давайте подивимося. Це число в нас виходить, що воно невід'ємне. Воно, ну, як натуральне, бо x у нас більше в дорівнює нуля та ще плюс степінь числа 2. Тобто це щось більше в дорівнює одинички, це щось натуральне. А це у нас теж має бути натуральним, бо це два цілих числа і мають дорівнює 33. Тобто я просто хотів сказати, що не може бути від'ємних чисел. Тобто це знаком плюс, то це теж знаком плюс. Тоді якими можуть бути взагалі значення оцих двох дужок? 33 – це 3 на 11. І виходить, що у нас, які взагалі бувають дільники, так? Ну, наприклад, це число, всі дільники 1, 3, 11, 33. Це з додатніх, так? Але ми знаємо, що оце число, воно має бути менше, ніж ось це. Бо це x мінус 2 в степені k, а це x плюс 2 в степені k. Тому, якби, в них в пару до 1 це буде 33, до 3 буде 11, а далі, от, якби, невдалі для нас пари, бо у нас другий доданий множник не... менше, ніж перший. Тобто оці два випадки взагалі нам не цікаві. Ми можемо їх прибрати.
І виходить, що от два випадки. Давайте ми їх розберемо. Перший випадок, що x мінус 2 в степені k дорівнює 1, x плюс 2 в степені k дорівнює 33. Другий випадок, ну те ж саме, тільки я скопіюю. Те ж саме, тільки в нас тільки в нас тут буде не 1,33, а 3,11. Ось так. Ну, далі все зрозуміло, це просто вирішити систему рівнянь. Тобто, наприклад, ось тут ми можемо від цього числа відняти ось це. І буде 32 дорівнює x плюс 2 в степені k мінус x мінус 2 в степені k. Це буде 2 на 2 в степені k. Ну, 32 – це в нас що? Це 2 в п'ятій. Це в нас 2 в степені k плюс 1. Виходить, що k в нас – це четвірка. Тобто, це один випадок. Тобто, якщо підстав... Ну, давайте перевіримо. Згадаємо, хто такий k. K – це половина від n. Тобто, n дорівнює 2k дорівнює 8. Це якщо перший випадок, його треба ще перевірити буде. Це ще не обов'язкова відповідь. Що в нас в другому випадку має вийти? В другому випадку різниця буде 11 мінус 3. Це теж буде 2 на 2 в степені k. Виходить, що 8, так? 8 поділити на 2, це буде 4. 4 дорівнює 2 в степені k. K – це 2. Тобто n дорівнює 2k дорівнює 4. У нас два підозрюваних на розв'язок. 4 і 8. 4 ми вже перевіряли, воно підходить. 2 в степені 4 плюс 33. Це в нас 49 підходить. А що в нас з 8? 2 в степені 8. Ой, це 256 плюс 33. І що це буде? 289, це в нас що? Це в нас квадрат чи ні? Ой. Ну, мабуть, це має бути наступний квадрат за... Це в нас хто? Це в нас 16 в квадраті, да? То це має бути 17, да, тобто виходить, да? Це 17 в квадраті, да? 100 плюс... Ну, добре, тоді в нас два розв'язки. 7, ой, не 7, а 8 і 4. Так, мабуть, це була важка задача, але я не міг її не сказати, бо у вас буде така задача в домашньому. Так, ще одна задача, не можу її не розказати. А, чи всі зрозуміли розв'язок? Тобто, насправді, те, що стосувалось залишків, було в самому початку, коли ми довели, що n – це 2k. А далі ми просто користувалися тим, що раніше, розкладали на множники. Що зрозуміло, йдемо далі. Чи існують чотири натуральних числа, які йдуть поспіль, кожен з яких є ступенем іншого натурального числа? Тобто, ну, тобто, що таке натуральні числа, які йдуть поспіль? Там, не знаю, 2, 3, 4, 5, там, 101, 102, там, 103, 104. Просто числа, які йдуть підряд. І от питають, можуть ці числа всі бути степенем якогось числа, більшим за одиничку, тобто там якийсь там А куб, Б квадрат, там, не знаю, С там, в 17, ну, будь-яка степень, яка більша, ніж одиничка. Початок попередньої здачі не зрозуміло. Давайте повернемось. Ну, ми розглянули рівняння за модулем 3. Виходить, що в нас х квадрат може мати за модулем 3 тільки два залишки. 0 і 1. Це ж зрозуміло, так? Що квадрат числа, приділені на 3, має залишки тільки 0 і 1. Це зрозуміло, Ольга? Квадрат числа має залишки тільки 0 і 1.
Ну, якщо не зрозуміло, якось напишіть мінус, чи зрозуміло плюс. Ні, ну не треба саме замотувати 3. Просто я вам зразу, я ж не показую там муки творчості, коли я намагаюся зрозуміти, який мені модуль потрібен. Зазвичай ви в школі не будете стикатись з такою ситуацією, що вам знадобиться модуль якийсь, я там не знаю, там 257, так? Зазвичай це якісь маленькі модулі. Там парність, якщо там за парністю все добре чи ні, потім там дивитися за модулем 3, і потім, в принципі, можете поперебирати перші числа, там до 7 включно. Як правило, цього вистачає. В даному випадку, ну, модуль 3, якби, за модулем 3 все виходить. Якщо ви подивитесь на це рівняння за модулем 3, то ви побачите, що у вас n має бути парним, інакше просто не буде виконуватись рівність. Бо тут залишок 0,1, а тут залишок 0 і або 1, або 2. Коли не парне n, то воно 2, і такого бути не може. Значить, n тільки парне, тут одиночка. Добре, тоді давайте до умови четвертої задачі. Чи існують 4 натуральні числа, які йдуть поспіль, кожне з яких є ступенем більшим, ніж 1 іншого натурального числа? Ну, це я просто будь-які числа написав. Тобто може бути таке, що це, не знаю, це якесь n, це n плюс 1, це n плюс 2, це n плюс 3. Такого бути не може. Чому не буває таких чисел, 4 натуральних числа поспіль, і всі степені чисел? Давайте подивимось на залишки, приділені до 4. Справа в тому, що тут 4 числа, які йдуть поспіль. Значить, це означає, що там буде всі залишки. Там буде число 4k, 4k плюс 1. Не обов'язково саме в такому порядку. Може, вони будуть по циклу якось йти інакше. І 4k плюс 3. Тобто всі залишки, приділені на 4, там мають бути. А давайте подивимось от на цей залишок. 4k плюс 2. Справа в тому, що якщо число має залишок 2, приділені на 4, то воно не може бути степенем числа більшого за одиничку. Чому? Бо в нього в розкладі двійка буде рівно один раз. Ну, тобто 4k плюс 2 – це 2 помножити на 2k плюс 1. Ну, наприклад, це число якесь там b квадрат, чи там d в 5, наприклад, так. Якщо число двійка є в цьому числі, то воно там є точно не один раз, бо це ж степінь. Ну, виходить суперечність, бо вона тут рівно один раз. Ну, здається, що розв'язок дуже простий, але, в принципі, це така непроста задача, щоб здогадатись, хоча можна до того, що треба модуль 4 розглянути, в принципі, підказує сама задача. Так. Чи це зрозуміло? Невже я встигну п'яту? Зрозумів розв'язок? Угу. Плюс. Мінус. Варвара, ви не зрозуміли. Варвара, зрозуміли, що з цих 4 чисел всі, є всі числа, всі залишки приділені на 4? Це ви зрозуміли? Ну, тобто, якщо ви берете там, не знаю, число. Ага, це ви зрозуміли. Тобто, то, що там є 4k плюс 2, ви зрозуміли. От може бути таке, що якесь з цих чисел, тобто, якесь число там, я не знаю, називаємо його m, якісь там степені, не знаю, там l, дорівнює 4k плюс 2. Чи може таке бути? 2 на 2k плюс 1. Я кажу, що не може, якщо у нас оця степінь більше за одиничку. Чому? Ну, число m на 2 ділиться, зрозуміло, що m в степені ділиться на 2, значить, в числі m є двійка. Це зрозуміло? Якщо зрозуміло, якось відреагуйте. Якщо не зрозуміло, знов мінус поставте. Чи зрозуміло, що число m, якщо m в степені l дорівнює 2 на 2k плюс 1, то число m незрозуміло. Ну, давайте тоді розпишемо m в степені l.
m в степені l – це ми число m перемножили l разів. Нам кажуть, що це l більше, ніж одиничка. І це дорівнює 2 помножити на 2 на k плюс 1. Ми з вами доводили, що якщо у вас є два числа, добуток яких ділиться на число p, просте, то хтось з них ділиться на p. Число 2 є простим числом. Тому якщо добуток двох чисел ділиться на двійку, то хтось з цих чисел ділиться на двійку. Тепер дивимося сюди. Оця ліва частина ділиться на 2, бо справа є множник 2. А отже, якесь з цих чисел, m, а вони всі однакові, ну, m не може наділитись на 2. Серед цих чисел має бути двійка, хоч в одному з них. Тепер зрозуміло, чому m ділиться на 2? Зрозуміло. Ну, а якщо m ділиться на 2, це означає, що m дорівнює 2 помножити на що, та, щось ціле, там 2r якесь. Давайте замість m сюди підставимо 2r. Ми ж знаємо, що там двійка є. Це означає, що це буде 2 в степені l на r в степені l. Ну, тобто ця двійка має тут бути як мінімум l разів. Вона ж там є хоча б один раз, а ми l разів це перемножили. L разів і l більше, ніж одиничка. А тут двійка тільки один раз. Раз двійка, а ось непарне число, в ньому нема двійок. Тепер зрозуміло, що це число не може ділитися більше, ніж один раз. Добре. Так що я встигну? Ні, я вже не встигну п'яту. То, мабуть, як, перерву робимо чи ні? Давайте, мабуть, як завжди, перерва 3 хвилинки. Все. 3 хвилини перерви, тоді в 33 хвилини, тоді ми починаємо. У мене вже на годиннику.
33 хвилини, тому продовжуємо. Так, ну ось перша задача. Довести, що рівняння, ось таке рівняння, не має розв'язків в цілих невід'ємних числах. Цілий невід'ємний – це натуральні ще нуль. Тобто нема розв'язків в натуральних числах з нулем. Цілих невід'ємних. 4 в степені k мінус 4 в степені l дорівнює 10 в степені n. Не існує таких k, l, n цілих невід'ємних. Таких, що виконується оця рівність. Як це довести? Чи є якісь ідеї? Вже не всі повернулись. А, немає ідей? Ну, взагалі, ну, тема в нас залишки. Тобто я вам, якби, натякаю на те, що треба розглянути якісь залишки, приділені на щось. Візьмемо два. А, вас цікавить залишки, приділені на два? Ну, 4 в степені k. Ну, якщо степень k... А давайте в натуральних числах. Може, так легше буде? Вам не буде так страшно. Давайте, що рівняння не має розв'язків в натуральних числах. Ось так. Так легше? От. Запропонували розглянути приділені на 2. Приділені на 2 – це 0. І це 0 залишок. І отут залишок 0. 0 мінус 0 дорівнює 0. Все добре. Давайте за модулом 4 нам пропонують. Давайте за модулом 4. За модулом 4 це 0. Це 0. А 10 в степені n може бути 2, а може бути 0. Ну, тобто, якщо n одиничка, то це буде 2. А якщо n не одиничка, то це 0. Ну, тобто, якщо n хоча б двійка, то вже ніякої суперечності не бачимо, так? 0, 0, може бути нулем. Нема питань. Двійка, четвірка не підходить. Нічого не дають, так? Які ще модулі будете розглядати? 5. Ну, давайте 5 розглянемо. Мінус 1 в степені k мінус 1 в степені l дорівнює 0. За модулем 5. Ну, вони ж можуть бути однакові. Ну, тобто, K і L з однаковим. Давайте однакові залишки по модулю 5. І буде справа 0 зліва. Те, що треба. І 5 не підходить. Винести за дужки. Ну, можна спробувати винести за дужки. Отримати K мінус L. Мінус 1 дорівнює 10 в степені n. Вам щось це щось дасть? Ну, можливо, і дасть. Можливо, там можна далі щось сказати, що тут вже не парне число, то всі двійки тут, це 2 в степені 2l, а це в нас 2 в степені n на 5 в степені n.
І виходить, що це 2 в степені 2L має дорівнювати 2 в степені n, якщо ми їх, тобто n це 2L, якщо ми їх скоротимо, вийде 4 в степені k мінус L мінус 1 дорівнює 5 в степені 2L. Може, з цього щось можна зробити? Мабуть, що точно можна. Модуль 7. Мені ось що цікаво. Я постійно цей феномен бачу, але ніколи не можу його пояснити. От, ви розглянули 2, 4, 5. От, Константин пропонує 7 розглянути. Як так виходить, що ви пропускаєте, ну, завжди всі так роблять. Тобто, єдине правильне модуль всі пропускають. Як ви будете відслідковувати за модулем 7 залишок у 10 в степені n? Чи 4 в степені k? За модулем 6? Прекрасно. Ну, давайте ще модуль 6 перевіримо. Тут 4 в степені n за модулем 6. Тут що тут? Теж 4, 4. Щось не відслідковується, так? 10. О, Євген написав. 3. Добре. Хтось зрозумів, що не треба шукати. Тобто, я кажу, ви щось пропустили. Ви 6, 10, 7, 3. Ви пропустили 3. От Євген каже, модуль 3. От Вада каже, модуль 3. Що з ним робити? Що тоді станеться? Якщо модуль 3, що станеться з четвіркою? Четвірка за модулем 3 – це що? 4 в степені яка? Одиничка. Тобто 1, 4 в нас – це те ж саме, що одиничка за модулем 3, а в степені k виходить, що це просто одиничка. І це одиничка, і 10 – це теж 1 за модулем 3. То виходить, що за модулем 3 тут написано 1 мінус 1, такий самий залишок, як 1. Тобто 0 порівняно з одиничкою за модулем 3. А це неправда. І, до речі, то, що у нас числа натуральні, можна цілий на від'ємне. Тобто нульова степень числа четвірка – це все одно буде одиничка. І у десятки нульова степень – це одиничка. Тобто це нічого не змінює. Чи зрозумів розв'язок? Всі зрозуміли, як розв'язується задача? Угу, зрозуміли. Добре. Як правило, я не можу сказати, що є така статистика, але, як правило, трійка, четвірка, п'ятірка, оці перші модулі все вирішують. Рідко, коли треба йти далі. Іноді буває, я спеціально таких задач вам накидав. Наступна задача. Сума трьох квадратів дорівнює 8t мінус 1. От вирішити в цілих числах рівняння. Мені ще дуже хотілося, щоб ви навчились якось вгадувати, за яким модулем все розглядати. Іноді задача про це якби каже. От де, натякає на те, який модуль має бути. Ну, дійсно, воно ж проситься. Вісімку. Модуль 2. Модуль 2 за модулем 2 тут можна, тут буде одиничка за модулем 2, тут все, що завгодно може бути. 0, 1, 0, 1, 0, 1. За модулем 2 квадрат може бути будь-яким. От пропонує Дарина вісімку розглянути. Дійсно, за модулем 8 справа стоїть число 7. За всіми іншими модулями, які там до двійки не мають ніякого відношення, це число може приймати будь-які значення. А ось за модулем 8 ми дуже добре знаємо, чому це дорівнює. Тепер залишилось зрозуміти, що з квадратами. Які значення у квадратів за модулем 8? Які взагалі існують залишки? От давайте спробуйте порахувати, які взагалі існують залишки при діленні на 8. У квадратів. Не просто всі залишки, а у квадратів. Тобто, зрозуміло, що всі залишки при діленні на 8 – це від 0 до 7. От Влада пише, що там 0, 1, 4. Можемо перевірити це. Давайте подивимось, які залишки при діленні на 8 у квадрата. 0 в квадраті – це 0.
1 в квадраті 1. 2 в квадраті – це 4. 3 в квадраті – це 9. За модулем 8 – це одиничка. 4 в квадраті – 16. 16 за модулем 8 – це 0, бо 16 на 8 ділиться. Ну, насправді, далі вже можна, в принципі, перевіряти. Просто 5 – це у нас мінус 3. Тобто це буде знов одиничка. 6. Тобто просто з того, що всі інші числа, вони якби симетричні, ми отримуємо ті самі залишки. Тобто 6 – це у нас мінус 2 в квадраті, тобто це буде 4, а 7 в квадраті – це буде мінус 1 в квадраті – одиничка. Тобто залишки 0, 1, 4. Ніяких інших залишків в нас бути не може за модулем 8. От давайте подумаємо, чи можемо ми з такими залишками 9, Варвара, 9 – це не залишок за модулем 8. Я не побачив зразу. 9 при ділені на 8 дає залишок 1. Ну, тобто, я саме залишки мав на увазі, числа від 0 до 7. Так що, ми можемо за допомогою 0, 1, 4 їх якось скласти і отримати число 7. Давайте подумаємо, якщо б четвірок взагалі не було, ми можемо 7 отримати? Не можемо, да? Бо максимум 3 можемо нашкрябати. Якщо б у нас тільки одна четвірка була б якась. 4 плюс 1 плюс 1 – це максимум 6. Все одно не вистачить. Якщо у нас 2 четвірки, це вже в сумі 8, то 0, 4, 4, воно 7 не дасть. 0, 4, 4. Ніяк. 0, 4, 4 в сумі – це 8, тобто залишок 0. А нам треба 7 отримати. Якщо у нас 2 четвірки і, допустимо, 0, не підходить. 2 четвірки – одиничка, теж не підходить. Це не 7. То виходить, що у нас має бути всі 3 четвірки. А якщо 3 четвірки, то це вже 12, при ділені на 8 – це 4. Це не 7. Тобто за модулем 8 у нас це число не може бути, давайте залишок 7. Ніяк. Якщо зрозуміло, то я переходжу далі, так? Всім зрозуміло? Угу. Добре. Ну, така цікава задачка. Знайдіть всі прості числа P, Q, R, що задовольняють рівності P в степені Q плюс Q в степені P дорівнює R. Всі такі прості числа P, Q, R, що виконується ось така рівність P в степені Q плюс Q в степені P дорівнює R. Якщо є якісь ідеї, пишіть. Угу. Влада пише, що P в степені Q плюс Q в степені P можна розкласти. Буде цікаво побачити, як. Хтось пише розв'язок 2, 2, 8. 8 не є простим числом, Максиме. І навіть якщо б ви знайшли якийсь правильний розв'язок, це не означає, що він єдиний, що не може бути інших. Хоча ваш не підходить, бо R, бо 8 не є простим. Влада, дуже цікаво, як розкладається P в степені Q плюс Q в степені P. Хочу дізнатися. Буде цікаво. Один, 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 Максиме. Одиничка не є простим числом. Прості числа, я нагадаю всім. Одиничка – це число, яке має рівно один дільник одиничку. Прості числа – це ті, які мають рівно два дільники. Саме число і одиничку. Складені числа – це всі інші, які мають більше за два дільника. А ще один плюс один не дорівнює один. А, до речі, щось, Максим, ви взагалі.
Промахнулись, промахнулись. Може, всі прості числа є відповідями, чому ні? Дійсно. Тобто виходить, що будь-які прості числа, якщо підставити, виконується рівність. Цікаво. Ну, давайте. 2, 2, 5. 2 в степені 2 плюс 2 в степені 2 дорівнює 5. Щось, Євген, не виходить. Взяли будь-які три простих числа, і рівність не виконується. Так, я ще раз нагадаю, я, якби, це ж не Олімпіада. О, модуль 2. Нарешті. Давайте подивимось залишки, приділені на 2. Що ми тоді побачимо? Що ми зможемо сказати, якщо подивимось на це все, на залишки, приділені на 2? PQR не ділиться то, якщо більше за 2. Так, згоден. Якщо PQR більше, ніж 2, то вони на 2 не діляться. Залишок 1. 0 та 1. Ну, зрозуміло, що 0 та 1. Всі залишки, приділені на 2, це 0 та 1. Але давайте згадаємо. PQR – це прості числа. Може бути таке, ну, тут Влада пише, що вони всі, якщо... Якесь число має бути двійкою. Чому? От Влада пише, що якесь число має бути двійкою. Чому? Якщо вони всі не двійки, то вони всі на 2 не діляться, вони всі не парні. То залишок буде 1 плюс 1 дорівнює 1. Ну, тобто, такого бути не може. 1 плюс 1 за модулем 2 одиничні ці не рівне. То виходить, хто з них ділиться на 2? Ну, давайте розглянемо у нас. Я думаю, що ви згодні, що P чи Q, двійка, не має значення, це якби симетричні ситуації. То ми розглянемо два випадки. Або Q – це 2, або R – це 2. Якщо P – 2, це те ж саме, що Q – 2, ну, тільки літера інша. Якщо R2, тоді виходить, що P в степені Q плюс Q в степені P дорівнює двійці. Ну, зрозуміло, що сума двох чисел дорівнює двійці, ну, натуральних, це означає, що кожен з них по одиничці, так? Тобто, менше вони бути не може, якщо хтось більше, то вже це буде не двійка. А не може бути таке, що P в степені Q – це одиничка, бо тоді це P – це одиничка. А це не просте число. Тобто випадок 2 нам не підходить. Тобто нам підходить тільки випадок, коли якесь з цих простих чисел – це двійка. Ну, наприклад, Q. Тобто P квадрат плюс 2 в степені P дорівнює R. Дивіться, ми за допомогою модуля 2 зрозуміли, що якесь з цих чисел – це двійка. Що далі? От тепер ми... Чому 2 має бути з цих? Якщо жодне з них не ділиться на 2, ну, тобто, це ж прості числа. Якщо вони не двійка, жодне з них, то всі вони непарні. А не може бути трьох непарних чисел. Непарне плюс непарне дорівнює непарне. Такого бути не може. Так. Варвара пише, що P – це трійка. Може так, може ні. Навіть якщо ви зараз вигадаєте розв'язок, це ж не означає, що інших нема. Що скажете? Як далі вирішувати цю задачу? Як шукати всі розв'язки, всі прості PR, які підходять для цієї рівності? Двійку ми вже скористались двійкою. Може, подивимось залишки за якимось іншим модулем? Чотири. Ну, добре. За модулем чотири
Оце буде 0 або 1. До речі, це один з самих, дуже часто цей факт в олімпіадах математичних. З'являється, що залишок приділення на 4 і на 3 у квадрата – це 0 або 1. От. Ну, хорошо, добре. За модулом 4, що тут буде? 0, 1, тут буде 0, тут буде щось. Ну, чому б не одиничка? Може бути одиничкою. Тобто тут один, тут один. Нічого це не дає. Так, Ольга питає, чи підходить 3, а я не знаю, ви мені скажіть. Підходить 3. Що буде, якщо ми модуль 3 розглянемо? Що можна сказати? П будь-яке число. Ну, чи, то ви вважаєте, що якщо підставити П будь-яке, то тут буде просте? Цікаво. Давайте 5 підставимо. Що буде? 5 в квадраті. 25 плюс 2 в 5, це 32. 57. І що, 57? Це не просте число. Не підходить, Варвара, ваша гіпотеза, що P будь-яке число. Не для будь-якого простого P, R буде простим. Так що там, Ольга, з числом 3? Модуль 2 перевірили, тепер модуль 3. Що можна сказати про ці от числа? Може бути таке, що ні P, ні R не ділиться на 2. За модулом 3 залишки 0,1. Це у P квадрат, так? 0,1. Тут теж, ну, тут можна більш точніше сказати, правда? Ми розуміємо, що P на двійка, так? Якщо P було б двійка, тут було б 2 в квадраті плюс 2 в квадраті, це було б 8. То якщо P на 2, то що ви можете сказати про залишок при діленні на 3 у числа 2 в степені P? От 2 в степені P за модулем 3. Чому буде дорівнювати? Якщо P в нас це не 2. Якщо P не 2 і просте число, то воно не парне, правда? Давайте. Мінус 1 в степені P. З цим погодитись? 2 і мінус 1 – це те ж саме. Якщо P не 2, то який залишок за модулем 3 має число 2 в степені P? Важко. Та не один або два. Справа в тому, що він не може бути один. Дивіться. Два. Коли може бути число? В якій степені два буде одиничкою? Давайте от. Два в першій степені – це два. Два в квадраті – один, так? Два в кубі – це вісім. При діленні на три – це у нас що там? 2. 2 в четвертій – це буде 16, залишок 1. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Але ж P – це просте число, яке не двійка, значить воно не парне. Не парне. Не парне. Ні, не одиничка. Двійка. Ну, якщо P – це непарне число, то мінус 1 в степені P – це просто мінус 1. Чи 2 за модулем 3. Ну, тобто 2 непарні степені. Тобто за модулем 3 2 в степені P – це 2. А що ви можете сказати за P квадрат?
Якщо P не ділиться, наприклад, на 3, якщо P не трійка, тоді що? Одиничка за модулем 3. Тобто, якщо P не трійка, то тоді на 3 має ділитись R. Бо R тоді має такий самий залишок, як 1 плюс 2, тобто 3. Ну, тобто, яке число просте ділиться на 3? Ну, тільки 3, так? Тобто, да, хтось з них трійка. Ну, тобто, знов два випадки. Один випадок P – це трійка, другий випадок R – це трійка. Якщо R – трійка, то P квадрат плюс 2 в степені P дорівнює 3. Якщо P навіть двійка, це вже число як мінімум 8. Якщо P більше, ніж двійка, ну воно буде більше, ніж. Тобто цей випадок точно не підходить. Це число точно більше за трійку. Тоді виходить, що у нас тільки один випадок, коли P – трійка. Підставляємо, маємо 3 в квадраті плюс 2 в кубі. Це 9 плюс 8 – 17. Тобто наша відповідь – 3, 2, 17. Чи зрозуміло доведення? Всі зрозуміли. За модулем 2 зрозуміло, що одне з них ділиться на 2, значить воно двійка. За модулем 3 зрозуміло, що хтось з них ділиться на 3, значить хтось з них трійка. Ми перебрали варіанти. Добре, я, на жаль, не можу не розповісти вам наступні дві задачі, тому вибачайте, ми трошки затримуємось. Треба вирішити в натуральних числах рівнянь. Просто ви тоді домашку не розв'яжете, якщо не побачите цих задач. Ну, чи може розв'яжете, але вам буде суттєво легше, якщо ви ці розв'язки побачите. Вирішити в натуральних числах рівняння. Ну, факторіал – це, що я нагадаю, що таке факторіал. Це 1 помножити на 2, помножити на 3. Всі натуральні числа перемножуються від 1 до n. Тут може сума n факторіалів дорівнювати m квадрат. Бути квадратом числа. Чи є ідеї? Скільки P? N це, ну, N. Скільки факторіалів? N факторіалів. Якщо N 2, то їх 2. Якщо N 3, то їх 3. Якщо їх 100, то їх 100 факторіалів. Їх стільки, скільки, ну, 1, 2 і так далі, n. По залишку від будь-якого факторіала? Ну, пропонуйте. Залишок за яким модулем будемо дивитися? Три. Ну, давайте подивимось. За модулем 3, ну, тут 1, 0. Що з факторіалами? Одиничка, наприклад. Ну, одиничка. Якщо ви маєте увазі, що їх багато, 1. У 2 факторіал – це 2. Це 2. У 3 факторіал – це 0. Плюс 0, плюс 0, плюс 0. Тобто 3 порівняно з одиничкою. Ну от 0 може бути. 0, а тут 3. Все нормально. Подивимось залишок за n. А як ви подивитесь залишок за n? Там 5, ну, у 5 факторіал. Ви ж не знаєте, хто n. Яке це число? І ви написав 2 або 1. Не зрозуміло, про що ви написали. Залишки приділені на 2. Давайте, приділені на 2. 1, 0, 0, 0, 0. От такі залишки приділені на 2.
Двійка не допомогла. Трійка не допомогла. Треба, щоб залишок був однаковий для всіх факторіалів. Ні, не розумію, що Максим пише. Один, що один. От ви залишки за 2 і 3 ви перевірили, нічого не виходить. За модулем 2, ну, 1 дорівнює m квадрат. M квадрат може мати залишок 1 приділені на 2. За модулем 3 у нас вийшло 1 плюс 2, плюс там куча нулів. І за модулем 3 квадрат може бути ділитись на 3. Ну, може. Нема питань. Модуль 1, 2, 3 не підійшли. Є ще ідеї, крім модуля 2 і 3. 4. Давайте 4. 1 факторіал 1, 2 факторіал 2. 3 факторіал це 6, за модулем 4 це 2. 4 факторіал це вже 0, 0, 0. Дорівнює m квадрат за модулем 4. Тут виходить залишок 1 за модулем 4 m квадрат. Таке може бути. За модулем 4 нема ніяких проблем. Максим, вам... Будь ласка, не пишіть, аби що. Після 7 нема сенсу перевіряти. Не знаю, чому ви так вирішили. Нескінченно, можна довго перевіряти. Ну, я вам таких задач тут не давав, щоб було нескінченно довго перевіряти. Ну, ви дуже швидко здалися. 2, 3, 4 перевіряли. За модулем 5. Ну, давайте за модулем 5 дивитися, що вийде. За модулем 5 квадрат дорівнює. У одинички залишок 1. У 2 факторіал це 2. У 3 факторіал це 6. Це одиничка. У 4 факторіал це 24. 24 залишок 4. 5 факторіал це вже 0, 0, 0. Там все, що вище за 5 факторіал це 0. Ну, що маємо? 1, 2, 1, 4. Да, m квадрат виходить 3, да? 4 плюс 4 – це 8. 8 за модулем 5 – це 3. Може в нас квадрат давати залишок 3 за модулем 5? Не може. Ми, здається, це перевіряли, що на залишки приділені на 5 у квадрата це 0, 1, 4. Так? 3 не на 0, не 1, на 4. А що з цього випливає? От ми зрозуміли, що m квадрат приділені на 5 не може давати залишок 3. Який ми з цього можемо зробити висновок? Як тепер вирішити задачу? n менше, ніж 5. Дійсно. Якщо n хоча б 5, то вже залишок зліва не такий, як треба. Ну, насправді, n не менше, ніж 5. n навіть менше, ніж 4. Бо, насправді, якщо у нас 5 факторіал нема, все одно залишок той самий. Тобто, не може бути n 4 або більше. Значить, треба просто перевірити варіанти. 1 факторіал, 2 факторіал, 1 плюс 2, і 1 плюс 2 плюс 3.
тут буде трійка, тут одиничка, тут 1 плюс 2 плюс 6, 9. Ну, виходить 2 відповіді. От вам 3 в квадраті, 1 в квадраті. Тобто розв'язок 1, 1 і 3, 3. Два розв'язки. Так, і мені все ж таки треба хоча б просто знов показати, щоб ви не злякались. У вас буде задача схожа в домашньому. Тому я маю показати вам. У вас така була... Чи, може, самі здогадаєтесь? 3 в степені n плюс 55 дорівнює m квадрат. Вирішити в натуральних числах. Там все зрозуміло у нас було отут. За модулем 5 у нас виходить, що якщо б у нас тут доданків було б 4 або більше, то залишок зліва по модулю 5 було б 3, а квадрат не може давати залишок 3. То в нього тут тільки 3 варіанти. n1, 2 і 3. Ми перебрали. Тут все зрозуміло. Константин, ви не зрозуміли? А що ви не зрозуміли? Що за модулем 5, якщо доданків більше, ніж 4, то буде залишок 3? Дивіться, от 1 факторіал плюс 2 факторіал плюс 3 факторіал плюс 4 факторіал плюс 5 факторіал, ну і так далі. Ви згодні, що число 6 факторіал ділиться на 5? Там же ж є п'ятірка. 6 факторіал – це 1 на 2, на 3, на 4, на 5, на 6. Ну, п'ятірка там... Ой. П'ятірка там є, так? Ну так, п'ятірка є і в 6 факторіал, і в 5 факторіал, і в 7 факторіал є п'ятірка. Тобто ось всі ці числа, які починаючи з 5 факторіал, у них у всіх залишки 0, 0, 0 за модулем 5. Так. А, тобто який залишок за модулем 5 визначають тільки перші 4 факторіали. Ну, в залежності скільки їх. Якщо вони всі 4 є, то якщо порахувати, ну, який залишок виходить, то він виходить 3. Це 1 плюс 2 плюс 6. 3 факторіал – це 6, тобто це 1 за модулем 5. 4 факторіал – це 24. За модулем 5 – це 4. І оця от сума – це має залишок 3. А квадрат не може мати залишок 3. То зрозуміло, що не може бути перших 4 факторіалів, тобто їх максимум 3. Це Константин, зрозуміло? Якщо ні, то мінус. Якщо так, то плюс поставте. Зрозумів розв'язок тепер? Зрозуміло, так? Добре. Так, тепер обов'язково треба щось з цією задачею зробити. Вирішити в натуральних числах рівняння. Ну, давайте я хоч трошки вам дам. Може, ви здогадаєтесь? Ми таку задачу робили, ну, я на лекції показав. Як таке вирішити? Вона така. Неодноходова. Тут є ідея залишків, яка вам допомагає. Але потім треба... Давайте хоча б залишки. За модулем 5, ну давайте подивимось. За модулем 5 це 0. Це в нас 0, 1, 4, ми вже знаємо. А 3 в степені n за модулем 5. 3 в першій це 3. 3 в другій це 9. По модулю 5 це 4. 3 в третій за модулем 5 це в нас 27, 2. Ну тобто наступне це буде одиничка. 3 в четвертій. І 3 в п'ятій, знов 3. І так далі. Тобто всі можливі залишки, крім нуля. Тобто може 1 і 4 бути. Дивіться, я вам не розповів малу теорему Ферма. Можете... Залиш, будь ласка. Да, дякую. Я просто можу вам якби не розповідати, звідки це береться. Але в принципі, який сенс розглядати якийсь модуль? Ні, не буду це казати.
це m не ділиться на 5. Ну, не ділиться, добре. Не ділиться воно на 5. Що? Ну, невдалий модуль, в общем. Це невдалий модуль. Як на мене, вдалий. Вдалий, так? Хто там? П'ятірка? Який ти? Що ти можеш робити? А, як виглядає n? А, тут теж підходить. Ага, дивіться, да, дійсно. Ага, це ж треба. Модуль 5 теж підходить. Трошки важче, але ж підходить. Дивіться, щоб отримати, ну, тобто 0 не можна отримати, тут вже хтось написав, чому? Якщо б m ділилось на 5, 55 ділиться на 5, то 3 степені теж ділиться на 5. Тоді 0 не підходить. Не може бути. А 1,4 це треба 3 в квадраті, 3 в четвертій, 3 в шостій. Це в нас знов 4. Бачимо. Парна степінь дає нам числа 4 і 1. Так. Тобто n – це число парне. Давайте подумаємо, як це простіше довести. А як це простіше довести? Ну, просто отак написати. 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1. Тобто виходить, що n ділиться на 2, бо у нас є цикл. Так? Ну, дійсно, ми отримуємо те, що треба. Я, правда, хотів якось інший модуль. Давайте подивимося, чи можна тут якимось іншим модулем це було зробити. Наприклад, модуль 4. Тоді це буде мінус 1 в степені n. Тут за модулем 4 це 3. А, я хотів модуль 4. Ну, в принципі, як 5 теж вийшло. Просто мені чому хотілося модуль 4? Бо 3 в степені n – це мінус 1 в степені n. Це дуже зручно за модулом 4 рахувати. Це у нас може бути за модулом 4 – 0, 1. Це може бути 3 мінус 1. Це 2 не підходить. І бо 3 плюс 1 – 0 підходить. Але щоб тут був плюс 1, треба, щоб n ділилось на 2. Ну, тобто, що за модулем 5, що за модулем 4, отримуємо, що n ділиться на 2. А далі та сама ідея. Якщо ми дізналися, що n ділиться... Ой. N ділиться на 2, то ми знаємо, що N – це 2К. І тоді ми можемо написати, що тут дорівнює 55 дорівнює M квадрат і перекидаємо сюди мінус 3 в степені 2К. А це різниця квадратів. Тобто це буде M мінус 3 в степені К помножити на M плюс 3 в степені К. І це дорівнює 55. 55 – це у нас 5 на 11. Так само бачимо, що у нас це число, ну, натуральне, значить це теж має бути натуральним, тобто вони обидва додатні. Бачимо, що це число більше, ніж це. Тоді виходить, що всі можливі випадки роздільників, які можуть бути, тобто 1, 5, 11, 55, тут відповідно 55, 11, 5, 1. Оці два випадки не підходять, бо це число менше, ніж перше, а насправді ми бачимо, що друге число більше, ніж перше. І виходить, треба розібрати два випадки. Ну, тобто, перший випадок 1,55. Різниця цих двох штук, це буде ну, m плюс 3 в степені k мінус m мінус 3 в степені k дорівнює 55 мінус 1. Це у нас дільник, це 55, це одиничка. Маємо 54, а це 2 на 3 в степені К. Якщо поділити на 2, вийде, що 3 в степені К – це 27. К дорівнює 3. Тобто от у першому випадку буде М мінус 3 в степені 3, тобто мінус 27 на М плюс 27. І m-ка у нас виходить
Скільки там виходить? Щоб оце було одиничка, М – це 28. Да? Це, тобто, одна відповідь у нас М – 28. М – 28. А число N у нас – це 2К, а К виявилось 3, тобто 6. N, M – це 6, 28. Це один випадок. Це 1,55. І другий випадок – 5, 11. Тобто тут буде 11 мінус 5. 11 мінус 5 буде дорівнювати 6. Тобто 2 в степені на 3 в степені К – це 6. І ділимо на 2 – виходить 3. Виходить К – одиничка. Ну і так само, от, як там рахується n у нас виходить це 2k, тобто n це 2, підставляємо, там 9 плюс 55, виходить 64, m виходить 8. Ну все, 2, 8. Все, в принципі, все, що я хотів розповісти, я розповів. Все зрозуміло? Ні, Євген не зрозумів. А що ви не зрозуміли? Там, де ми зрозуміли, що n ділиться на 2, кінець, який з цих двох випадків, обидва випадки не зрозумів. Ще раз. Добре, чи зрозуміли ви, коли, що ми розклали різницю квадратів? Оцей шматочок, ви розумієте? 55 дорівнює m квадрат мінус 3 в степені 2k. Ага, розумієте різницю квадратів. Ну, тобто, ось оця формула вам зрозуміла, звідки вона взялась. М мінус 3 в степені К на М. Угу. Ну, яким, ну, чому вони мають дорівнювати? Яким числом? Це два дільника числа 55. У 55 тільки 4 дільника натуральних. 1, 5, 11, 55. Я можу їх просто всі перебрати. Я два випадки викинув, бо у нас другий множник має бути більше, ніж перший. Тому тільки є сенс перевіряти 1,55 і 5,11. Це зрозуміло? Це 1, це 55. Теж зрозуміло. Так, що ж тоді не зрозуміло? Ну, давайте якийсь випадок розберемо. 1,55, тобто у нас m мінус 3 в степені k дорівнює 1, і одночасно з цим m плюс 3 в степені k дорівнює 55. Це одиничка, це 55. Як це розв'язувати? Давайте, ну я не знаю, можемо взяти суму, наприклад. Я брав різницю, якщо не зручно, давайте суму візьмемо. Давайте те ж саме, що робив до цього. Від цього віднімає ось це. Тобто 55 мінус 1 – це буде 54. В чаті пишуть 2m дорівнює 56. Ну, чи так можна? Це взяли суму. Ну, 2m дорівнює 56, тоді m дорівнює 28. Тоді 28 мінус 3 в степені k дорівнює 1. Кирило Сергійович, ну, вже. Ви далі можете все зробити. Ну, після 2m дорівнює 56, я думаю, що можна просто написати, що буде далі. М28, тоді далі ви кажете, це 28, це одиничка, значить 28 мінус 1 – це 27, значить 3 в степені К – це 27, К – це 3К. Ну, тобто просто розв'язуєте систему рівнянь. Євген, чи вам зрозуміло? А, ну все,